скаже Накішка на музикалці. Чернігівські епідеміологи виявили випадок сказу у районі вулиць Сковороди та Музичної. Цього разу винуватцем стала хвора сіамська кішка, яка деякий час жила неподалік фабрики. Її вже у нездоровому стані прихистила у себе жінка, а згодом тварина її вкусила. 28-го був покус, а 29-го отримали повідомлення про покус жінки. Жінка наглядала за твариною, але на даний час тварина загинула. Жінка госпіталізована до лікарні, отримує щеплення, щеплення імуноглобуліном. Потерпілу доправили до міської лікарні номер 2, а в районі вулиць Сковороди і Музичної співробітники міського відділу обласного лабораторного центру зробили подворовий обхід і попередили мешканців про надзвичайну подію. За словами епідеміологів, це вже другий підтверджений випадок сказу у Чернігові за рік. Просимо всіх мешканців міста, у першу чергу, які проживають на території даного житлового масиву, звертатись за медичною допомогою до травматологічних пунктів закладів охорони здоров'я міста. У разі наявності контакту з будь-якими тваринами – укус, подряпина чи заслинення. Епідеміологи запевняють, що медикаментів для профілактики сказу у чернігівських лікарнях достатньо. Але потерпілих треба доправляти туди якнайшвидше, адже ця хвороба є смертельно небезпечною.